Цієї неділі учасники Козівського дитячого театру «Дивосвіт» побували у селі Олесино. Подивитися виставу про упівців «Я повернусь» прийшли близько сотні місцевих жителів. Дійство відбувалося у місцевому храмі. Виступ розпочали виконанням стрілецького гімну. У ролі доньки командира упівців Василя – 9-річна учасниця театру Олена Лихолак. У театрі вона займається з 5 років. Вистава йде ніби, що в мене загинула, в дівчинки загинула мама, і тато пішов на війну. Хотіла показати, як вже, як зараз у нас така є в Україні, як було 80 років тому. В мене є тьотя, яка зараз на війні, і є друг, який зараз теж на війні. Він звільняв Харківщину. А моя тітя зараз на другій лінії. Роль вістового Славка виконує 16-річний учасник театру «Дивосвіт» Назарій Шупер. Батько хлопця влітку загинув на війні. Тато казав, що у нас дуже сильні українці, дуже сильна армія і ми переможемо. Сьогодні ми збираємо гроші для того, щоб допомогти армії, щоб армія перемогла того кривавого сусіда і щоб вже нарешті на Україні був мир і спокій. З виставою «Я повернусь» за 3 місяці побували у 15 населених пунктах Козівської громади, розповідає режисерка театру «Дивосвіт» Людмила Кулька. Зібрано нами більше 100 тисяч гривень. Ці гроші були використані для придбання 3 автомобілів для Збройних сил України, для теплої одяг також ми закупили. Сьогодні ми виступали в 2 церквах – село Уритва і село Олесино. Зібрали 13 тисяч гривень. Жителька Олесино Марія Пирожишин прийшла на виставу з донькою та сином. Каже, українській армії допомагають від початку війни. Ми все стараємося, чим можемо, тим нашим хлопцям допоможемо. Ми любимо їх, ми віримо в них і чекаємо їх вдома. Ми молимося за них. Ми переможемо тільки вірити і піклуватися про них, і вони повернуться. До допомоги Збройним силам долучилася місцева жителька Софія Гемзюк. Її онук на передовій. Наші батьки, діди воювали за Україну, і ми всі за Україну боремося, наші внуки, правнуки, щоб жили, щасливі були на нашій Україні. Ми будемо боротись до кінця. Ми переможемо. Слава Україні! Героям слава! Любов Гадомська, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.